15 листопада в місті Луцьку співробітниками управління карного розшуку спільно з управлінням Служби безпеки України та прокуратурою області було затримано злочинну групу в складі трьох осіб, учасники якої займалися на території міста Луцька крадіжок з квартир громадян шляхом підбору ключа та злому серцевини замка. Двоє затриманих осіб є громадянами Грузії, інший – це мешканець міста Луцька. Всі особи раніше судимі. В ході затримання на гарячому даних осіб було вилучено транспортні засоби, на яких вони пересувалися – Mitsubishi Lancer та Audi A4 13-го року випуску. Під час особистого огляду та обшуку в помешканнях, які ними знімалось, було вилучено грошові кошти, золоті вироби, травматичний пістолет, стартовий пістолет, а також маска, якими злочинці використовували в ході здійснення злочинних своїх намірів. Дані громадяни затримані в порядку статті 208. Вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Оголошено підозру за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України.